Знайомтесь, це Аліса. Її на подвір'я будинку 17, що на вулиці Чкалова, підкинули ще 3 роки тому. Ми її почали кормити, знайшли для неї, зробили для неї житло, причому не на території двору, а поза територією двору. Вона в нас собака привита, вона стерилізована, причому це все зроблено за наші гроші. Вона була захворіла, ми її возили в поліклініку, за наші гроші її лікували. Мешканки будинку кажуть, забрали б собаку в квартиру, але Аліса надає перевагу своїй домівці. Буде ж розташована у віддаленому кутку двору. Їсть вона окремо біля своєї буди. Причому ми її дали поїсти, забираємо, і там не заводяться ні мухи, ні глисти, ні ці черв'ячки і так далі. Там чисто завжди заметено. В буді завжди коврик, він весь час потрушений. Там дивиться жінка з іншого двору. Жінки запевняють, собачка не зачепила жодної дитини, навпаки, любить малечу. А от п'яниць та безхатьків проганяє. Проте не всі мешканці будинку в захваті від Аліски, а її будку вважають прикладом справжньої антисанітарії. Одні коти, одні собаки. Подивіться, яку буду вистроїли. От вас на руках. Гуляє собака, і собака пісяє на подвір'ї. Вони кажуть, що це від цієї собаки, вони мають всякі зарази дітям, що вона гуляє, що вона сидить тут, де діти гуляються, і її треба звідси забрати. Причому вплоть до того, що ми її отравимо, ми збираємо гроші на те, щоб її вивезти і знищити. От. А діти це все чують. Не сварися за собаку. Собаці не місце в пісочниці. Аби вберегти собачку від можливого трагічного фіналу, її прихильники сподіваються, що знайдеться хтось, хто захоче прихистити бідолашну тварину у своєму приватному дворі. А Аліса обов'язково віддячить доброму господареві собачою ласкою та відданістю.